У Путіна гості. Приймати він їх дуже любить, бо бувають вони рідко. Та й сам диктатор майже нікуди не виїжджає, боїться арешту. До Путіна в Сочі приїхав лідер Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Головна мета зустрічі – пошук рішення щодо зернової угоди та глобального постачання зерна. Під час цього візиту вся увага прикута до питання зернового коридору. Всі чекають, про що вийде домовитись. Меседж, який буде передано світу під час прес-конференції після нашої зустрічі, буде дуже важливим, особливо для менш розвинених африканських країн. Ще перед переговорами на спільній з Ердоганом зустрічі з пресою президент РФ заявив, що їм є про що поговорити і, мовляв, навіть готові до обговорення зернової угоди. Нам також є про що поговорити з точки зору забезпечення безпеки в регіоні. Звичайно, ми не залишимо поза увагою питання, пов'язані з кризою в Україні. Я знаю, що ви маєте намір підняти тему зернової угоди. Ми відкриті до переговорів з цього питання. Та навряд чи бункерного турбував голод в Африці. Головне – все ж свої інтереси. Газ, обхід санкцій та економічна співпраця. Ми просунулися, і я сподіваюся, незабаром завершимо переговори про створення газового хабу в Туреччині, щоб зробити енергетичну ситуацію в регіоні більш стабільною і збалансованою. Я думаю, що це буде дуже вигідно для всіх. Після цього очільники двох країн пішли за закриті двері. Українські політологи припускають, що їх розмова не була зосереджена виключно на питанні постачання зерна. Вони говорили про те, що є в фокусі їхньому. От про Сирію вони точно говорили, про Південний Кавказ, Карабах. Я впевнений, що росіяни пропонували їм якісь нові проекти. Путін, певно, просив якихось продовження гарантій якоїсь торгівлі спокійної з Туреччиною, щоб Туреччина не поширювала західні санкції на реекспортні товари, які через Туреччину йдуть до Росії, які дуже важливі для електроніки, для озброєння. Тому, я думаю, саме навколо війни ці теми, як будь-якому, потукрутилися. Після декількох годин російський диктатор з президентом Туреччини вийшли із підсумками перемовин. Ми підготували пакет, що містить нові пропозиції, консультуючись з Організацією Об'єднаних Націй. Я думаю, можна отримати результати. Як Туреччина, ми сподіваємося, що досягнемо рішення, яке відповідатиме очікуванням за короткий час. Основна вимога Путіна для відновлення зернової угоди залишилась незмінна. Це часткове зняття санкцій з банківського та аграрного секторів. В першу чергу підключення до СВІФТу, потім ця брехня з приводу, ну абсолютно ж брехня, з приводу обмежень на експорт зерна і добрив з Росії. Мені особливо ООН подобається, ну і інколи Ердоган. Коли вони торгують тим, що їм не належить. Санкції ввели не Туреччина, чи ООН, санкції ввели Сполучені Штати, Європейський Союз. На підсумковій прес-конференції Ердоган дав неоднозначну пораду – Україні. Україні потрібно пом'якшити свій підхід щодо можливості зробити взаємні кроки з Росією. Що означає це пом'якшення? В чому Україні потрібно поступитися? І чи потрібно взагалі? Якщо слідкувати протягом всі заяви Ердогана за останні два роки, там таких закликів неодноразово було. Тому це просто заклик, що Україна має чомусь поступитись, і Росія. Я б це не переоцінював, тому що насправді то періодично Ердоган то з того боку більше, то з того, то загалом намагається позиціонувати себе як миротворця. Ердоган, і взагалі, якщо подивитися в медіа чи виступи політиків турецьких за останній місяць, вони чітко давали зрозуміти, що вони не хочуть, по-перше, ескалації з Путіним. По-друге, вони не бачать домовленості, наприклад, по тому, що зерно без участі Росії. На переговори Путіна та Ердогана вже відреагували в українському МЗС. За словами його очільника Дмитра Кулеби, українська позиція на цих переговорах була врахована. Та додає, зернову угоду потрібно відновлювати, але є одне але. Чорноморська зернова ініціатива має бути відновлена. Друге. Воно має бути відновлено не за рахунок шантажу, виконання забаганок і шантажу Російської Федерації, тому що ніяких правових політичних підстав для виходу з угоди росіян не було. А якщо зараз іти їм на поступки, вони повернуться, через місяць вони знову вийдуть і висунуть нові вимоги. Ну це просто шантаж класичний. І третє, паралельно, зважаючи на те, що Росії вірити не можна,
потрібно розвивати альтернативні морські коридори до Чорноморської зернової ініціативи, що Україна успішно робить, і ви знаєте про кораблі, які вже вийшли. Юрій Куций, Ніна Коломієць, Олексій Шматов. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». Большое спасибо за все.